Дайвери з Дніпропетровська випили шампанське біля ялинки на глибині 30 метрів. У Новомиколаївському кар'єрі встановили дві новорічні красуні. Одну на автобусі під водою, іншу на березі, куди складали подарунки. Під водою екстремали запалили на дереві вогні і навіть хильнули шампанське. Щоб ялинка засяяла, члени клубу самостійно змайстрували спеціальні гірлянди, які не бояться вологи. Святкують Новий рік в водолазних костюмах не вперше. Готуються дайвери до нього заздалегідь. В этом году очень много нового. В этом году мы провели большую подготовку подводную. Мы нарядили наши подводные объекты в светящиеся гирлянды. У нас сегодня очень хорошая видимость, кристально чистая вода. Поэтому мы хотим, чтобы она такая и осталась, чтобы никто ее не взбаламутил. Питание к всем гирляндам и подсветкам идет от канистр наших подводных фонарей. Вот. Ну, в будущем у нас есть планы по развитию, так сказать, стационарной сети питания и подсветки всех объектов нашего подводного парка.